Свіжоспечені хліб та булочки. В Івано-Франківську неподалік залізничного вокзалу запрацювала соціальна пекарня. Насамперед з добою пригощатимуть потребуючих, однак скуштувати її зможуть усі охочі. Ольга Нестарук продовжить. Я, наприклад, люблю з тістом працювати. Я довольна не то, що з тістом, я довольна, що я людям допомагаю. Це таке моє... що я допомагаю людям. Декілька днів на кухні соціальної пекарні господарюють дві працівниці. В асортименті – різноманітна випічка. Печемо ми булочки, значить, з маком, з повидлом, з яблучками і плюшки. Першим чином душу ми вкладаємо, а другим ми вже вкладаємо все для того, щоб було людям смачно, щоб люди не обіжалися, що все у нас тут частенько, самі бачите, все, ми дотримуємося, все, дотримуємося того рецепту, дотримуємося, щоб, ну, щоб все було гарно, щоб все було смачно, щоб люди були задоволені. Ініціатива пекарні при церкві належить настоятелю храму святого пророка Еллі отцю Володимиру. Щомісяця тут для потребуючих роздають 800 продуктових наборів. До пакунків вирішили додавати й власноруч спечену здобу. Ми собі думали, як ще більше їм допомогти. Десь зародилася така ідея соціальної пекарні, щоб частинку реалізовувати, частинку роздавати, щоб можна було більше допомогти людям, які є у потребі. Наша церква, вона є збудована в такому місці, де є дуже багато людей у потребі. Це вокзал, і біля вокзалу завжди є такі люди. Ідею отця Володимира одразу ж підтримали благодійники. Відкрили соціальну пекарню за декілька місяців. Я звернувся до генерального консульства міста Ужгорода, щоб таку пекарню зробити в місті, щоб можна було випікати хліб і роздавати людям безкоштовно, щоб люди мали можливість, в чомусь якась була допомога. І це угорське консульство в місті Ужгород це підтримало цю ідею, виділили. Більшу частину коштів вони виділили, так само ми трошки додали від благодійного фонду «Чисте серце», і на сьогоднішній день, бачите, воно вже працює. Угорщина надавала допомогу, а саме фінансувала багато проєктів, які реалізовувались по всій Україні. З перших днів повномасштабного вторгнення надавалась також гуманітарна підтримка. Продовженням нашої співпраці є відкриття цієї соціальної пекарні. Ми знаємо, що хліб є дуже великою цінністю для християн. Тому питань щодо надання коштів для такої доброї справи у нас не виникало. Соціальна пекарня працюватиме щодня. З часом, розповідає ініціатор її відкриття, приміщення та асортимент випічки удосконалюватимуть.